Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеогляди, і сьогодні ми з вами будемо говорити про новинки видавництва «Наш формат». Внизу, як завжди, я залишу посилання на книги, які ми зараз оглядатимемо, а також на усі новинки видавництва «Наш формат». Тож давайте почнемо. Перша книга, про яку я розповім, це щоденник книгаря Шон Байзел. Насправді, ця книга вже встигла прокотитися інстаграмом такою хвилею популярності, тому що це доволі цікавий бестселер. Насправді, це мемуари автора. Шон Байзел дійсно є книгарем. Він є власником букіністичної книгарні. І в якийсь момент він вирішив почати писати на Фейсбуці про те, як йому живеться, і що насправді мати свою книгарню – це не так романтично, не так весело, як ми усі думаємо. Тому що, погодьтесь, мені здається, що кожен із нас час від часу все-таки мріяв мати невеличку букіністичну книгарню, тішитись новим клієнтам, читати багато книжок. Так от, автор цієї книги говорить, що мати власну книгарню – це не так романтично і весело, як здається на перший погляд. Вам доведеться завжди зводити кінці з кінцями, ви завжди купуватимете книжок більше, ніж продаватимете їх. Окрім того, вам доведеться спілкуватися з недоумкуватими клієнтами та покупцями. І насправді про це все автор описує не тільки на своєму Фейсбуці, але от видав цілу книжку мемуарів, де і справді в формі щоденника розповідає про цілий рік життя своєї безпосередньо книгарні. Читати це дуже цікаво, тому що, до прикладу, так, я знаю, що Амазон насправді трощить маленькі букіністичні книгарні з своїми масштабами. Так, тепер я знаю, що в книгарні клієнти не завжди прекрасні і чудові, але час від часу, де можуть потрапити справжні диваки. А ще автор пише справді з гумором, тому якщо ви хочете почитати мемуари справжнього книгаря, то цю книгу я вам точно рекомендую. Наступна книга не така весела, але тим не менш дуже захоплива. Це науково-популярна книга «Хто ми такі? Походження людини крізь призму ДНК». І автор цієї книги Девід Райх. Власне, автор цієї книги провів ряд досліджень і виявив, що насправді наша ДНК – це не тільки історія про нас сьогодні, це не тільки історія про наших батьків, не тільки ключ до зміни нашого майбутнього, але й насправді неймовірний кладязь знань про наше минуле. Як виявилось, в ДНК зашифровані минулі покоління людини, і таким чином, розшифрувавши їх, можна дізнатися ранню історію людства, чим, власне, автор і займається. Книга справді науково-популярна, тобто тут було дуже багато наукових фактів, наукових відкриттів, бо дійсно переглянете своє бачення історії. Крім того, тут дуже тісно переплетена історія, археологія, власне, з ДНК людиною, з новими генетичними відкриттями. Книга дійсно захоплює. Якщо ви хочете дізнатися щось більше про людство, щось більше про себе, щось більше про ДНК і про те, які неймовірні таємниці зашифровані в нашому геномі, я справді вам рекомендую цю книгу. До речі, автор цієї книги – це професор з генетики в Гарвардському університеті. Він є одним з провідних фахівців, які займаються дослідженням стародавньої ДНК, тому, повірте, він точно знає, про що він пише в своїй книзі. Ця книга і справді захоплююча, підійде для тих, хто дійсно любить науково-популярну літературу та копирсатися в нових наукових дослідженнях. Ну і, звісно, я буду не я, якщо не покажу вам книгу з продуктивності. Саме такою є книга «Рік продуктивності. Експерименти з часом, увагою та енергією» від Кріса Бейлі. Насправді, автор цієї книги помішаний на продуктивності, на організації свого часу, на організації своїх справ. І він свій час перелопатив велику кількість книжок, велику кількість інформації, статей і так далі і тому подібне. І цілий рік прожив по усім методикам, які зміг тільки знайти. Власне, маючи такий довгий експеримент, цілий рік продуктивності, він написав книгу про те, які з цих методик працюють краще, які працюють гірше, які не працюють взагалі. Насправді, ця книга дійсно нафарширована такими методиками з продуктивності. І я би цю книгу би справді порекомендувала тим, хто хоче розібратися в тому, як бути продуктивним, як краще і раціональніше використовувати свій час, як краще організувати свої домашні справи та, власне, свої робочі справи. Тому що тут дійсно дуже-дуже-дуже багато продуктивних методик. Я цю книгу, правда, рекомендую, тому що, проглянувши, я бачила тут дуже багато тих методик, тих праць, тих книжок, на які я особисто опираюся. Наприклад, Девід Аллен. Тут буде згадка про це. І те, що книга справді нафарширована знаннями, тобто тут не просто про те, як автор прожив цей рік, а дійсно про методики, якими він керувався.
Тому ця книга для любителів продуктивності – це прям must-read, я зовсім не жартую. А ще мені дуже сподобалось те, що кожен розділ починається з ось такої приміточки. Просто гляньте, це ж неймовірно. Кожен розділ починається з того, скільки часу приблизно вам доведеться витратити для того, аби його прочитати. Не забувайте заглядати в інфобокс, там будуть посилання на усі ці три оглянуті мною книги. Ну і традиційно я спільно з нашим форматом розіграю одну з цих трьох книжок. Правила, як завжди, прості. Підписатись на мій канал та поставити лайк цьому відео, поширити це відео в будь-якій вашій соціальній мережі та написати коментар, у якому відмітити назву книги, яку ви бажаєте отримати, а також посилання на ваш репост, який ви зробили. І все, за тиждень-другий я оберу переможця, тож обов'язково приймайте участь. Сподіваюся, саме тобі пощастить. Маю надію, що це відео вам сподобалось, вам ж, як завжди, гарного тижня, тільки хороших книжок на полиці. До зустрічі!